ActiveBook або ж PearsonEngrish Connect – це найсучасніша платформа, яка поєднує в собі всі найкращі диджитальні рішення від Pearson. PearsonEngrish Connect дає можливість працювати з підручником або робочим зошитом у режимі онлайн. Платформа є доступна на комп'ютері, планшеті або мобільному девайсі. PearsonEngrish Connect зручно користуватися як під час уроків в класі, демонструючи матеріал на білій дошці або проєкторі, так і під час дистанційного навчання, демонструючи учням власний екран. Зверніть увагу, що пароль PearsonEngrish Portal та PearsonEngrish Connect однаковий. Для того, щоб розпочати роботу, почніть із платформи PearsonEngrish Portal. Далі, серед переліку ресурсів, знайдіть та натисніть кнопку PearsonEngrish Connect, або у переліку ресурсів знайдіть назву ActiveBook, і платформа відкриється у новому вікні. Ви потрапите на сторінку «My Content», де побачите всі підручники і рівні, доступні для вашого аккаунта. Якщо серед ваших продуктів був ресурс із назвою ActiveBook, ви будете бачити інтерактивну версію підручника або ж Students Book. Якщо ви натискали на кнопку PearsonEngrish Connect, окрім Students Book, ви отримаєте доступ до інтерактивних ресурсів цього рівня. Ви можете додати підручник, за яким ви працюєте найчастіше, у вкладку Favorites. Натисніть на назву підручника. У вікні, що відкрилось, ви побачите перелік усіх розділів підручника. Оберіть потрібний вам розділ або користуйтесь навігацією у вікні ліворуч, щоб переходити на інші розділи книжки. Всі вправи тут інтерактивні. Ви також маєте інтегровані аудіо, відео та скрипти до них. Виконайте вправу разом із учнями та натисніть галочку, щоб перевірити правильні і неправильні відповіді. Та натисніть «Show all», щоб відобразити ключі відповіді, вбудовані у кожну вправу. Натисніть «Show answer», щоб показати відповіді по черзі. Або «Reset», щоб очистити всі відповіді. Нижче, у правому нижньому кутку, відображена кількість спроб виконання вправи, скільки помилок при кожній спробі та загальна кількість помилок усіх спроб. Використовуйте стрілки ліворуч, праворуч, щоб перейти на наступну або попередню вправу. Або використовуйте цифри вище, які відповідають номерам вправи. Tools стануть у пригоді, якщо потрібно виділити щось на екрані, приховати частину сторінки, обвести маркером, залишити нотатку, встановити таймер, секундомір або призначити бали при командній роботі. Якщо вам потрібна біла дошка для записів, ви теж знайдете її тут. Ви також легко можете перейти на інші компоненти курсу, підручник, додаткові матеріали чи робочий зошит за допомогою іконок зверху. Завершивши роботу над справою або завданням, натисніть «Save and Exit», щоб зберегти результат роботи в класі. Для того, щоб задати завдання учням для самостійного опрацювання в режимі онлайн, переконайтесь, що ви створили групу для учнів. Для цього достатньо лише ввести назву нової групи, скопіювати код групи та надіслати його учням. Після того, як учні доєдналися до вашого класу, ви можете почати задавати завдання або тести. У вкладці «Assignments» знаходяться всі задані вами завдання. Ви можете фільтрувати їх по назві, групі, групі учнів, статусу виконання або даті. У
вкладці «Test Generator» ви можете задавати тестові завдання як із переліку готових тестів до вашого підручника, так і створювати власні тести онлайн і паперового формату. На Pearson English Connect ви можете перевіряти результати виконаних завдань у вкладці «Gradebook». Ви можете додавати розклад або події в календар, залишити повідомлення вашим учням спілкуватись із ними в чаті або зберігати власні нотатки. Вкладка «Useful Links» містить інформацію про особливості роботи з платформою. Тут можна знайти рішення різних технічних питань. Якщо ви не знайшли відповіді на ваші питання у цій вкладці, наша служба підтримки та чат-бот завжди будуть раді допомогти.